Екстремальний спосіб боротьби зі спекою. У Дніпрі на фестивальному причалі пожежники влаштували імпровізований фонтан. Підігнали автомобіль з 4 тоннами води та відкрили вогонь по змученим спекою містянам. Щоправда, натиск води був меншим, ніж під час гасіння пожеж, тому діти з задоволенням танцювали та бігали під штучним дощем. Наприкінці обливань на радість найменшим у небі з'явилася веселка. Жарко, можна сюди приходити і обливатися, і на радугу смотреть теж. Во, ви так суперські, взагалі, молодці, молодці. Така жаріща, хочеться освіжитися, супер, молодці, спасіба. Тяжело, якщо б там бігати, як вони, було б краще.